Доброго дня! На каналі «Суспільна мовника Поділля Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 2 години тому розпочалася прес-конференція з приводу рішення Національної комісії, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, про накладення штрафу в розмірі 850 тисяч гривень на ПАТ «Хмельницьгаз», повідомляє прес-секретар товариства Леся Андрейко. За її словами, ПАТ «Хмельницьгаз» оскаржуватиме це рішення в суді. Комерційний директор ПАТ «Хмельницьгаз» Олександр Надольний каже, рішення дискримінаційне в відношенні до споживачів, які встановили та сплачують за газ згідно з лічильниками. За його словами, Національна комісія регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг пропонує таким користувачам сплачувати більше за інших. Комерційний директор вважає, рішення комісії прийняті на користь лише одного учасника газового ринку – НАК «Нафтогаз України», який намагається розширити свою монополію на сферу розподілу газу. Нагадаю, зробити перерахунок споживачам до 5 квітня, починаючи від жовтня 2018 року, зобов'язали ПАТ «Хмельницьгаз». Крім цього, товариство оштрафували на 850 тисяч гривень. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Санкції накладено за невиконання рішення про заборону донарахувань у платіжках за газ і порушення ліцензійних умов. На прес-конференції працює наша кореспондентка, тож від неї ми дізнаємося подробиці в наших випусках новин о 19 та о 20.30. Нова техніка для прибирання Хмельницького виведена на вулиці обласного центру. Турецький вакуумно-прибиральний причіп може прибирати важкодоступні місця, до прикладу, діставати сміття з ям і вибоїн і працювати на маленьких провулках, куди раніше прибиральна техніка не заїжджала. На придбання техніки взяли 1 462 500 гривень з міського бюджету. Це нова прибиральна машина. На вулицях Хмельницького вона працює вперше. Тракторист Петро Мельниченко каже, на такій працювати раніше не доводилося, поки освоює її. На моніторі стоїть 4 камери. І всі камери, одна камера на ліву щітку, друга на праву, третя задня камера, бачите, чи не лишається сміття ззаді. І одна камера на де тягне сміття в бункер. Бункер води 500 літрів тут, то ми прибрали і закінчилася вода. Їдемо, заправляємо воду, вигружаємося, миємося і тоді знову. Все збирається у бункер – і сміття, і листя, і каміння. Машина працює по принципу пилососа. Орієнтир в нас по воді. Якщо закінчилася вода, значить все, без води працювати не можна. Їдемо, вигружаємося, заправляємо воду, миємо бункер. Тоді приступаємо знову до роботи. Вакуумно-підмітальна машина проводиться в дії механізованим способом від трактора, який з ним зачіпляється, розповідає начальник дільниці Володимир Шваєнко. Чоловік каже, об'єм води, який вміщається в ньому для зволоження самого механізму – 500 літрів. А об'єм сміття, яке може одноразово прибирати по місту – 3 куби. Він працює від трактора, тобто сам механізм, сам підмітальний причіп не втратить ні деспалу, ні бензину, ніяких інших матеріалів. Може комплектуватися з будь-яким трактором, потужність двигуна якого буде більше, ніж 80 кінських сил. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Микола Ваврищук каже, техніка сучасна та функціональна. Це дозволить контролювати якість роботи причіпу. Даний причіп буде працювати на дрібних вулицях, куди не заїжджають наші великі автомобілі. Тобто ті дрібні вулиці, де ніколи техніка не працювала, туди буде цей причіп їздити і підмітати під бортом, і не тільки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Сейфи та металеві шафи для зберігання бюлетенів пломбуватимуть або опечатуватимуть, повідомив президент Асоціації виробників системи пломбовування Ростислав Цирик. За його словами, наліпки на виборчих скринях при спробі відкриття змінюватимуть свій зовнішній вигляд. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється, на ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики.
За словами Ростислава Цирика, під час відклеювання на спеціальних наліпках на виборчих скриньках проглядатиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Температура повітря із позначкою мінус вночі та дощ з мокрим снігом, прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Погода на Хмельниччині ще залишатиметься прохолодною. Температура вночі по області від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, в день по області 3-8, в обласному центрі плюс 4-6 градусів. Вночі істотних опадів не очікуємо. В день прийде невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. Лише в день 1 квітня є ймовірність невеликого дощу. Нічна температура підвищиться до плюс 1-6 градусів, денна до кінця березня підвищиться до 12-17 градусів тепла, а 1 квітня знизиться на 2-4 градуси. Із 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка в Хмельницькій області заборонена у всіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, у всіх річках та кореневих водах до 19 травня, у системних водоймах до 29 червня. У Кубку міста Хмельницького з баскетболу серед школярів перемогла команда колегіуму імені Козубняка, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лузінський. По результату змагань перше місце зайняла команда колегіуму імені Володимира Козубняка, яка у боротьбі за перше місце перемогла команду дитячої юнацької спортивної школи номер 1 з рахунком 23-19. Ми бачимо, що результат йшла вперта боротьба, і, як говориться, в останній секунди вирішується, хто буде переможець. Тож, за колегіум імені Володимира Козубняка, каже Сергій Лузінський, призери розташувалися в наступному порядку. На другому місці команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, за нею баскетболісти загальноосвітньої школи номер 20. Більше новин дивіться в сьогоднішніх наших підсумкових випусках о 19 та о 20.30. Я на цьому з вами прощаюся. До побачення.